Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA:Чернігів, в студії Юлія Найда. В Україні триває флешмоб національної поліції «Пристебнись, збережи життя». До цього заходу приєдналися і патрульні поліцейські Чернігівської області. Отже, чому поліція проводить подібні заходи? А також, як часто і чому водії порушують обов'язкове правило пристебатися ременем безпеки під час руху автомобіля? Яка сума штрафу за таке порушення існує? І як часто поліція штрафує водіїв-порушників? На ці запитання сьогодні в цій студії відповідатиме Аліна Палуб, інспектор зв'язків з громадськістю Управління патрульної поліції в Чернігівській області. Вітаю вас в студії, пані Аліно. Доброго вечора. Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання, дзвоніть нам за телефоном 67 87 33, код Чернігова 046 2. Свої запитання ви можете залишати на нашій сторінці UA:Чернігів в мережі Facebook, адже саме зараз ви можете там дивитися прямий ефір. Також прямий ефір ви можете дивитися і на каналі YouTube. Але перед тим, як ми розпочнемо нашу розмову, я пропоную вам подивитися соціальний анімаційний ролик освітньої компанії «Стривай». Ця компанія спрямована на те, щоб нагадати водіям дотримуватися правил дорожнього руху. Пані Аліно, отже, що це за захід? Доброго вечора ще раз, пані Надію, Юлія. Власне, це флешмоб, який ми розпочали, саме патрульні поліцейські в місті Чернігові. Він стартував саме 20 березня. І саме він спрямований на те, щоб який раз нагадати водіям, щоб вони пристібалися ременем безпеки і безпосередньо зберігали не тільки своє життя, але й життя пасажирів, яких вони перевозять. До речі, на своїй сторінці у мережі Facebook ви, а також очільник патрульної поліції області Андрій Думич, розмістили свої фото з пристебнутими ременями безпеки. Ви підписали «А ти пристебнувся». Пан Андрій написав під своїм фото «Не забувай про безпеку, пристебнись». Скажіть, а хто ще доєднався до цього флешмобу в Чернігові або в Чернігівській області? Безпосередньо це наші патрульні поліцейські, крім мене і Андрія Анатолійовича, наші колеги. І ми пишаємося тим, що і наші підписники долучаються, а саме, які підписані на інстаграм-сторінку нашого управління, вони так само долучаються. Відомих особистостей серед них не було, це звичайні чернігівці, які від нашого прикладу беруть і тим самим приєднуються до флешмобу. А чому, на вашу думку, немає відомих облич Чернігівщини? Чесно кажучи, можливо, навіть і вони не знають про цей флешмоб, це раз, тому що недостатньо проінформованості. Можливо, це, в принципі, саме з-за цього. Тому що я більш чим впевнена, що наші відомі особистості, наші відомі чернігівці, вони б долучилися з радістю. Можливо, просто недостатньо проінформованість. Цей флешмоб, він йде тільки в соцмережах? Чи на телебаченні також? Ні, тільки розповсюдження йде на сторінці Фейсбуку саме Національної поліції України. А до якого числа він триватиме? Чесно кажучи, з приводу числа нам не інформували. Він, як би так би мовити, безстроковий. Тому, в принципі, будь-який час можна до нього долучитися. Добре, пані Аліна, коли водії навчаються в автошколах, вони обов'язково вивчають правила дорожнього руху. До речі, пункт 2.3. Підпункт В параграфу 2 правил дорожнього руху «Обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів» визначає, що для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний. Тут я попрошу зараз вивести інфографіку. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний не перевозити пасажирів, не пристебнутих ременями безпеки. Дозволяється не пристібатися особі, яка навчає водінню, якщо за кермом учень, а в населених пунктах, крім того, водіям-інвалідам, водіям-пасажирам оперативних та спеціальних транспортних засобів, водіям таксі. Визначте, будь ласка, більш детально, хто все ж таки обов'язково має бути пристебнутий. Ну, за допомогою чудової інфографіки ми дійсно можемо побачити, що саме ці визначені особи можуть не пристібатися, так? Тобто всі інші водії безпосередньо мають пристібатися, і якщо в разі цього вони не роблять, за це карає саме їх патрульна поліція. Якщо вже не повторюватися, хто не має, якщо ми говоримо, наприклад, про того ж самого інструктора, да, яскравий приклад, то він не пристібається саме тоді, коли за кермом учень, але коли інструктор за кермом саме навчального автомобіля, тоді він має пристібатися. Така тонка межа. Щодо пасажирів? Так, пасажири обов'язково мають пристібатися. У правилах саме зазначається, у нас, якщо ми говоримо про пункт правил 5.2б, у нас зазначається, що саме пасажирам не дозволяється робити. А це саме не дозволяється не пристібатися і бути непристебнутим під час руху транспортного засобу. Це пасажири, які сидять поруч з водієм чи які на задньому сидінні сидять? Неважливо, це стосується всіх. Тобто немає конкретизації, що це чи спереду водій, всі пасажири, які хто сидить попереду, хто позаду. Але у правилах дорожнього руху чітко зазначено, що транспортний засіб, чи то легковий автомобіль, чи то вантажний, який обладнаний засобами пасивної безпеки, тільки тоді пасажири зобов'язані пристібатися. На жаль, є такі транспортні засоби, які не обладнані засобами пасивної безпеки. Тобто, якщо є ремені безпеки, або спереду автомобіля, або на задньому сидінні, обов'язково всі мають бути пристебнуті. Так, все вірно. Тоді щодо водіїв автобусів та тролейбусів. З приводу тролейбусів, значить, тролейбуси саме старого зразка, які їздять по місту Чернігову, вони по технічній конструкції не мають пасків безпеки, тобто, відповідно, водії не пристібаються, ну, відповідно, ясно, і пасажири. А щодо нових тролейбусів, нового зразка, то там передбачено конструкцію пасок безпеки саме для водія, тобто він має зобов'язаний пристібатися. Щодо великого громадського автобуса? Щодо великого, якщо ми говоримо про пасажирські автобуси приводу Рута, так, конструкцію потрібно вже передбачено дивитися безпосередньо саму технічну характеристику транспортного засобу, чи передбачено там паски безпеки. Якщо вони вказані, передбачені саме заводом, який випустив на лінію саме цей транспортний засіб, і водій, і пасажир, який сидить спереду, зобов'язані пристібатися. Наші маршрутки. З приводу наших я конкретизації вам не скажу. Кожна ж маршрутка, вона перероблюється, вона удосконалюється, відповідно, якісь зміни можуть вноситися. Тому водії можуть йти і власники безпосередньо на такі хитрощі, а саме викидати ці. Ці маршрутки, які їздять, наприклад, до Києва. На далекій відстані. Я зрозуміла. Власне, там також ми про різні моделі говоримо, потрібно індивідуально дивитися про кожну модель. Зазвичай, так як ми, в принципі, бачимо, що водії не пристібаються, але коли ми безпосередньо, ну, ще раз кажу, індивідуально до кожного транспортного засобу, якщо там присутній саме пасок безпеки, то водій зобов'язаний пристібатися і пасажири його. Добре, тоді повертаємося до знань правил. Отже, коли водій складає в автошколі іспити, він має скласти і правила дорожнього руху. Він має їх не лише знати, а й дотримуватися, так? Так, звичайно. Тоді, навіщо ці акції патрульної поліції, національної поліції може просто зупиняти і штрафувати? Це більш змусить водія і пасажирів дотримуватися букви закону і дотримуватися правил дорожнього руху. Ну, як показує в нас практика, коли людину просто попереджаєш і усно попереджаєш, люди, як правило, 2 з 10 послухають і так уже наступний раз не зроблять. А всі інші послухають і будуть робити так, як вони вважають це потрібно, тому що у них є свої принципи, вони вважають, що їм ніхто не може вказувати. Тому для того саме і є штрафи, які все-таки будуть змушувати людей хоча б задумуватися над тим, що цього не можна робити. Скільки складає сума штрафу? На сьогоднішній день, якщо водій і пасажири не пристебнуті, сьогодні сума штрафу складає 3 неоподаткованих мінімуми доходів громадяна, саме 51 гривню. Це з автомобіля, це за кожний ремень, який не пристебнутий? Якщо поліцейський на власний розсуд бачить, що водій безпосередньо не пристебнутий, і так само пасажири нехтують, тому що зазвичай буває, що водій не пристебнутий, а пасажирка пристебнута чи навпаки, то поліцейський на свій розсуд, звичайно, виносить на водія безпосередньо в будь-якому разі, тому що водій відповідає за безпеку пасажирів, тому в будь-якому разі штраф буде накладатися на водія. Неважливо, чи він був пристебнутий, чи були пасажирі не пристебнуті. Але лише 51 гривня? Так. Отже, 51 гривня. Чи розглядається питання підвищення рівня штрафу? Так, річ у тому, що проєктом закону номер 8492 від 18 червня 2018 року розглядалися зміни саме до статті частини 5 статті 121 саме про збільшення розміру штрафу. І вона мала складати 50 неоподаткованих мінімумів, а саме на наші кошти це 850 гривень. Але відповідно до голосування рішення було не підтримано і проєкт, власне, не підтримався. Тобто, який його стан на тепер? Він не прийнятий, даний проєкт не прийнятий. І врешті-решт, хто має визначитися, чи підвищити штраф, чи ні? Ну, власне, це зараз на паузі цей проєкт, тому що дуже багато ми чуємо відголоски того, що має підвищитися штраф, але поки що ми чекаємо, тому що відповіді немає ні від кого. А хто має все ж таки поставити крапку? Ну, все-таки безпосередньо цей закон приймає Кабінет міністрів і безпосередньо наші очільники, наші депутати. Тому, власне, саме і вони мають підняти знову-таки це питання. Добре, а як часто поліція затримує водіїв-порушників? Якщо говоримо про статистику 2018 року, то у нас зафіксовано 2401 винесений адміністративний матеріал саме з нехтуванням пасками безпеки. Тобто тут у нас і ремені безпеки, і мотошоломи безпосередньо. Це вже оштрафовані? Так, це вже винесені постанови. І з них, до речі, 3 протоколи складено на неповнолітніх. Ось така цікава статистика. Добре, якщо спіймали, одразу штрафуєте? Все залежить відповідно від реакції людини. І ще раз кажу, на розсуд поліцейського, так як поліцейський приймає рішення і він саме здійснює розгляд справи на місці. Тобто він накладає штраф і відповідна особа має його сплатити. Це не протокол, який йде на суд, а він на місці приймає своє рішення. Ну, власне, як показує практика, якщо людина свідомо усвідомлює і розкаюється, і в принципі визнає свою вину, то відповідно поліцейський може прийняти рішення просто попередити, тому що санкція також попередження передбачає. Якщо ж людина не усвідомлює цього і сумлінно говорить, що це не має так бути, і вона, прямо кажучи, порушує, знову ж таки, при присутності поліцейського, відповідно, складається адмінматеріал. Пані Аліна, а взагалі є така статистика щодо кількості, наприклад, постраждалих у ДТП саме через те, що вони були не пристебнуті ременями безпеки? Річ у тім, що, на жаль, такої статистики в нас відділ дізнання і розслідування, який займається, власне, саме дорожньо-транспортними пригодами, не ведеться. І її, в принципі, в апріорі її не існує. Але кожна, як дає нам статистика, взагалі кожне друге ДТП стається, не можемо ми стверджувати, що саме за те, що не були пристебнуті. Це вже як наслідок іде. Тобто це збільшує травми і безпосередньо стає вже тяжким наслідком, як наслідок ДТП. Моя колега Оксана Лідчук спілкувалася з водіями на вулицях Чернігова і ставила їм запитання, чи дотримуються вони правила використання ременів безпеки. Только по правилам, когда надо. Если только тронулся, так я же не успеваю. Если переехать 20 метров, что? Надо ремень безопасности. Иногда ремень безопасности делает трупы. Иногда он спасает людей. Это, как бабка сказала, надвое. А вас когда-нибудь штрафовали за непристебнутый ремень? Нет. Нет. А чему нет? Ну, потому что если проехать 20 метров, да, неудобно. Пристягуються, стягуються. Абсолютно, без винятків. І в мене дитина в кріслі завжди пристібнута була. І ми не рухаємося в автомобілі, поки ми всі не пристібнемося. Це, власне, безпека. Я просто бачила аварії, в яких люди виживали завдяки ременям безпеки. І тому, ну, це святе. Перед тим, як ти включаєш двигун, ти повинен пристібнутися. Почти, так. Якщо аварія. Подушок нема, це ремні спасуть. Скажіть, будь ласка, чи вас коли-небудь штрафували за непристебнутий ремінь? Ні. Обошлося? Ні. А чому? Ну, якось так. З молодості привик без ременя безпеки їздити. А ви ж знаєте, для чого? Я знаю, це для безпеки, це в правилах. Це штраф виписується, 51 гривня, навіть 2 рази заплатив. Але по місту, коли їжджу, він мені заважає. Коли їду дуже далеко, то я завжди пристібуюся. Отже, пані Аліна, пролунала така фраза «коли треба», тоді пристебуюсь. Коли треба? Так, коли треба. Ну, зазвичай, правильно я почула, що всі, здається, троє героїв сказали, що ну, я ж 20 кілометрів там їду, да? Тобто малий, дуже мала швидкість, от ще, я перепрошую, дистанція, так, досить мала, то ну, навіщо мені? Незручно все. Це один із міфів, із багатьох міфів того, що ремінь безпеки не потрібно. Він взагалі, він надзвичайно потрібен, да? Ми дуже зустрічаємося з багатьма скептиками, говорять, що ремені безпеки, навпаки, вони там стають смертельним, таким би сказати, засобом, що потім просто ну, стаються смерті. Але, як говорить статистика, із 100% 70% врятованих саме ремнями безпеки. Комусь незручно. Так, все вірно. Комусь незручно, комусь хтось в красивій сукні сидить, комусь незручно. Але, знаєте, прочитала недавно досить цікаву фразу, що незручною ложкою їсти, правда, зручніше руками їсти, правда? Те ж саме стосується з приводу пасків безпеки. Незручно, так? Але правильно, як сказав чоловік, що я так звик і звик уже не пристібатися, і в принципі, бо так з молодості пішло. От тому потрібно навчати саме молодих водіїв, які вже отримують права, те, що це має бути звичкою, просто звичкою, і це, повірте, дуже просто. До речі, в сюжеті ми бачили, що дехто їздить не пристебнути по Чернігову. Так. Скажіть, вони так і будуть їздити? Чи хтось все ж таки в Чернігові зупиняє якісь патрулі і штрафують? Річ у тому, що якби такого відпрацювання з приводу пасків безпеки його, в принципі, немає, і зараз ми його не проводимо. І річ у тому, що дуже часто, коли я особисто патрулювала і зупиняєш водія, і говориш, як причину зупинки ви були не пристебнутим ременем безпеки, вони говорять, так я тільки що відстібнувся. Як ви доведете? Тому тут доволі таки, або ж їхати і паралельно знімати, це дійсно так. Тільки фіксація на бодікамеру, саме на поліцейську, саме доказ того, що він дійсно був не пристебнутий. Бо всі водії без відеодоказів абсолютно ніяк ти не докажеш, що він був не пристебнутий. До речі, як зазвичай поводяться водії, коли їх зупиняють і виписують штрафи? Саме за це порушення? Досить по-різному. Інші говорять, що в мене досить старий автомобіль, куди конструкція не дозволяє, і я не зможу вибратися в разі аварії. Інші говорять навпаки, я тільки що, як говорив один із героїв, я тільки що буквально відстібнувся, я не встиг пристібнутися. Досить різна реакція, тільки дуже мало свідомих водіїв, які говорять, так, це дійсно так, визнають цю провину. Але у автомобілі їздять не лише дорослі, також і діти. І тепер я пропоную ще один ролик від освітньої програми «Стривай». Отже, як слід перевозити дітей? Ми бачили, правильно в ролику показали, мабуть, для когось це буде справжньою новиною, але дітей до 1 року варто перевозити задом наперед в автокріслі. Ми вже не говоримо про те, що має бути автокрісло задом наперед, тому що в дитинки до року ще тільки формується абсолютно весь її хребетний відділ. Решту дітей як перевозити? Решту дітей по правилам дорожнього руху, згідно пункту правил 21.11б, дітей віком до 12 років не вище 145 см варто перевозити на задньому сидінні, і саме найбезпечніше місце вважається посередині, позаду саме. Тобто спереду не дозволено. З якого віку дитина може їздити спереду, біля водія? Починаючи з 12-річного віку, але, як показує практика, діти вже навіть і в 10 років можуть бути більше, ніж 145 см. Тобто, якщо він вищий, ніж за 145 см, він має право сидіти, тобто це дозволяє ремену безпеки повністю захопити його. А до якого віку дитина має бути в кріслі? В дитячому? В дитячому кріслі взагалі по-різному, тому що, самі розумієте, від віку залежить саме ріст дітей, так? Але зазвичай, взагалі, як такого рекомендованого немає. Різні виробники дають різні вік рекомендацій. Якщо маленька дитина сидить на руках позаду, на задньому сидінні, це допустимо, якщо вона має... Ні, це недопустимо, вона має бути сидіти зафіксована саме в автокріслі. Якщо ріст дозволяє і вона все-таки менше 145 см, вона все-таки має бути в автокріслі. А чим небезпечне перевезення дітей без автокрісла? Тим, що дитина повністю не захищена, вона в разі удара просто нічим не зафіксована і просто, як показує практика, стає просто першою жертвою в аварії. А навіть якщо сидить людина, яка її тримає, і ця людина пристебнута ременем безпеки? Це просто жахлива картина, тому що дитинка в разі аварії, ДТП чи зіткнення перетворюється у 135-кілограмовий вантаж. І просто мама не в змозі його втримати. До речі, у нас є один коментар Наталії Голденберг, це мешканка Ізраїля, от що вона нам розповіла. У нас в Израиле сразу, когда сидишь за руль, обязательно нужно пристегиваться, включая всех пассажиров, которые находятся и спереди, и сзади, независимо от возраста. Есть, конечно, водители, которые игнорируют данные правила, но таких, в принципе, немного. В основном это правило соблюдают все, потому что лучше не рисковать, так как штрафы в Израиле очень высокие, могут дойти до $280. Зависит от того, нарушитель, если это ребенок или взрослый, и если он находится спереди или сзади. И плюс штрафные баллы, которые получает водитель. В тот момент, когда он получит определенное количество штрафных баллов, у него заберут его лицензию на вождение. Были случаи в Израиле, что даже люди, которые пытались скрыться от полиции из-за того, что они не пристегнуты ремнями, они получали за это срок лишения свободы. Дети до 3 лет должны находиться в специальном кресле и пристегиваться специальными ремнями. С 3 до 8 лет дети пересаживаются в другие кресла, которые называются бустер, и пристегиваются ремнями безопасности. А с 8 лет пристегнут обязательно ремнем безопасности. Детям до 13 лет не рекомендуется сидеть на переднем сиденье рядом с водителем в целях безопасности. Мы стараемся эти правила не нарушать и приучаем наших гостей пристегиваться тоже на пассажирских сиденьях, независимо, если они находятся спереди или сзади. Я попрошу прокоментувати. Чесно кажучи, просто вражає система штрафів в Ізраїлі, і нам до неї досить... Ми мріяли, щоб у нас було дійсно так, тому що хочеться, щоб батьки все-таки усвідомили, що за безпеку своїх дітей вони, власне, самі несуть. І щоб знаєте, просто ці кошти вони витрачали краще на безпеку, аніж на інші витрати. А все ж таки, на вашу думку, чому водії нехтують дотриманням цього правила? Правила обов'язково використовувати ремені безпеки? Тому що їм так зручніше, тому що вони звикли, вони вважають, що це абсолютно недоцільно. Підвищення штрафів, воно якось вирішить цю проблему? Якщо я буде 850 гривень? Я вважаю так. Якщо за це підвищать штрафи, це дійсно свідомість людей просто переверне. Тим паче зменшить їхній гаманець, як мінімум. На вашу думку, це все ж таки більш нехтування законом чи нехтування власною безпекою? Перш за все, кожна людина приймає рішення за свою безпеку і за безпеку тих, кого вона перевозить, в разі, якщо вона водій. То, звичайно, перш за все, це вона нехтує своєю безпекою, в першу чергу, звичайно. Ми з вами вже говорили, ви згадували щодо швидкості. Наприклад, водії кажуть, що я їду 50 км на годину, це не така велика швидкість. І що може статися? Скажіть, а взагалі при такій швидкості, якщо людина не пристебнута і потрапить у ДТП, може статися щось з людиною? Наслідки можуть бути жахливі. Можемо подивитися в інтернеті багато роликів креш-тесту, коли при 30 км за годину пасажир задній просто може вбити водія попереду. Тому своєю вагою, просто коли він не пристебнутий. Коли водій пристебнутий, а пасажири позаду не пристебнуті. За якої швидкості вже може статися непоправне? Ще раз повторюся, по статистиці це від 30 км за годину при екстреному гальмуванні. Добре, наш ефір добігає кінця. Я попрошу вас коротко звернутися до водіїв, до пасажирів. Що ви хотіли би їм порадити? Хотілося б порадити і водіям, і пасажирам бути, перш за все, самосвідомими і пам'ятати, що ваша безпека у ваших руках. І тільки ви вправі розпоряджатися і власним життям, але і водії, ви не забувайте, коли ви безпосередньо сідаєте в транспортний засіб, що ви відповідаєте не тільки за свою безпеку і своє життя, але й за життя пасажирів, яких ви перевозите. Отже, наш ефір добігає кінця. Я вам дякую. Нагадую, сьогодні ми говорили про дотримання правил дорожнього руху, а саме щодо обов'язкового використання ременю безпеки. Отже, не забувайте про власну безпеку, про безпеку своїх дітей і обов'язково дотримуйтесь швидкості, яка встановлена законом, на дорогах.